Щочетверта людина у світі має зараз бути на карантині, і багато хто зіткнувся з потребою працювати дистанційно. Налаштуватися на роботу вдома не так і просто, каже наш Борис Сачалко. Він уже 2 тижні працює віддалено. І за цей час випробував різні методи підвищення ефективності роботи поза офісом. Найдієвішими з-поміж них він поділиться просто зараз. Так, план. 9:00, 9:00. 10. Одягнутися. Ось я пишу свій план на день. Це важлива складова дистанційної роботи. Тут таймінг на кожну дію. Коли починаю, що саме роблю, коли йду на перерву, що потрібно для дистанційної роботи. Ще я розповім по черзі. Хто слідкує за вікнами, той знає, що останні 2 тижні я провів на обсервації. Чого я на карантині? Логічне питання. Не так давно я повернувся з-за кордону. Ось бачите, навіть ще лежить рюкзак із наклейками аеропорту Бориспіль. Сьогодні я вперше приїхав додому. Від початку тижня багатьох моїх колег, як і багатьох українців на загал, почали переводити на дистанційну роботу. Щоб зрозуміти, як можна самоорганізуватися вдома, моїм колегам і мені надіслали такого спеціального листа із порадами. Дуже важливий нюанс. Одяг. Не труси з майкою, не піжама або нічна сорочка. Одяг не повинен розслабляти. У моєму варіанті це теніска і спортивні штани. А ось так я організовую робоче місце. Диван не підходить, бо розслабляє. В невеликій квартирі, де місця стає хіба на той таки диван і телевізор, довелося дещо переставити. Часто на дистанційну роботу відправляють одразу 2 членів сім'ї. Так і у нас. Ось це моє робоче місце, ось тут робоче місце моєї дружини, вона зараз у відпустці, виходить на роботу через декілька днів. Як би ви не любили одне одного, відстань вдома під час дистанційної роботи, як і в офісі, повинна становити не менше 1 метра. Як можна працювати вдома, коли вся інформація на службовому комп'ютері? Я теж так думав. Проте технічні спеці нашого телеканалу встановили мені спеціальні програми, завдяки яким я постійно маю доступ до свого службового комп'ютера просто з дому. Важливо мати лише інтернет. Привіт! Мій син також удома. Домовитися з дітьми, які теж на карантині, без сумніву, найважливіша складова дистанційної роботи. Ми з дружиною пояснили все 6-річному сину і встановили з ним правила робочого дня. Я іноді читаю, я буду читати, приходити чуть-чуть, 5-4 хвилини подивитися, як вони працюють. Потім щось зроблю з завдань, роблю кросворди. Сам? Да, сам. А найкраще знайти дитині заняття. От сьогодні в нього онлайн-уроки з програмування. І в мене з дружиною є 2 години абсолютного робочого спокою. Ну і перерви. Через кожні 2 години я роблю 10-15 хвилин перерви. Традиційно, я переконую, найкраща перерва – це руханка. Не прийшло і півдня. Як я написав сюжет, сам його зняв і навіть сам трошки змонтував, і зараз надішлю його в офіс, щоб показати його вам. І зараз про це, до речі, я напишу редакторам. Комунікація, між іншим, це також дуже важливий нюанс дистанційної роботи, щоб на час карантину остаточно не забути, хто працює з тобою в одному офісі. Борис Сачалко, програма «Вікна», СТБ.